Світ здригається, горизонт спалахує білим світлом, повітря перетворюється на вогонь, міста стираються за секунди. Але під уламками бетону, у тріщинах землі, в краплині води життя не зникає. Поки люди рахують мегатони і говорять про кінець світу, десь зовсім поруч існують створіння, для яких подібні катастрофи – лише ще одна подія, яку потрібно пережити. Хто вони, справжні спадкоємці планети після апокаліпсису? І чому деякі з них уже переживали катастрофи, поруч із якими ядерний вибух виглядає лише коротким епізодом історії Землі? Ну що, готовий дізнатися, які тварини можуть пережити ядерний вибух? Підписка, вподобайка і коментар – це маленька дія для тебе, але саме вона допомагає цьому каналу жити і розвиватися. І давайте зануримось у постапокаліптичний світ, де виживають найвитриваліші. Тихоходки – створіння, що переживають катастрофи мовчки. Тихоходка настільки мала, що її легко пропустити, але її витривалість здатна затьмарити навіть гігантів. Вона витримує дози радіації до 5000 грей, тоді як для людини фатальною є доза в десятки разів менша. Коли середовище стає непридатним, вона висихає майже повністю і переходить у стан криптобіозу. У цей момент її обмін речовин сповільнюється майже до нуля, і вона перетворюється на мікроскопічну капсулу часу. Її клітини виробляють білки, які стабілізують ДНК під час опромінення. Якщо генетичний матеріал пошкоджується, механізми відновлення працюють із дивовижною ефективністю. Вона переживає заморожування до мінус 200 градусів за Цельсієм і нагрівання понад 100 градусів за Цельсієм. Вона витримує вакуум космосу, її знаходили після експериментів у відкритому космосі живою. Вона може залишатися у сплячці десятиліттями. Після повернення води вона оживає за лічені години. У світі після ядерного вибуху вона просто дочекається свого моменту. Таргани – мешканці тіні, які не зникають. Таргани існують понад 300 мільйонів років. Вони пережили динозаврів, глобальні зміни клімату і масові вимирання. Їхні клітини діляться повільніше, що зменшує миттєвий вплив радіації. Деякі види витримують у 10 разів більші дози опромінення, ніж людина. Вони здатні обходитися без їжі тижнями. Без води вони живуть довше, ніж більшість комах. Вони можуть затримувати дихання, що допомагає пережити токсичне повітря. Їхній екзоскелет частково захищає внутрішні органи. Вони активні вночі, уникаючи світлових спалахів. Їхні яйця захищені щільними капсулами. Навіть якщо більшість загине, кілька десятків особин швидко відновлять популяцію. У зруйнованих містах вони знайдуть притулок у тріщинах бетону. І коли пил осяде, вони першими знову заповзуть на поверхню. Щури – розум, що адаптується швидше за руйнування. Щури мають виняткову здатність навчатися. Вони запам'ятовують небезпечні місця і уникають їх. Їхній нюх допомагає знаходити менш заражені ділянки. Вони риють тунелі, які знижують вплив ударної хвилі та пилу. Їхній організм витримує більші дози радіації, ніж людський. Вони швидко розмножуються, компенсуючи втрати. Їхні колонії передають інформацію всередині групи. Вони здатні змінювати раціон залежно від доступних ресурсів, та їхній інтелект дозволяє експериментувати з новими джерелами їжі. У темряві підземель вони почуваються впевнено. Їхня соціальна структура сприяє виживанню молодняка. У світі без людей вони легко займуть покинуті простори. Їхня історія – це історія постійного пристосування. До речі, про цих неймовірно розумних гризунів у мене вже є відео на каналі. І якщо любиш тварин, дуже рекомендую подивитися. Підказочка десь тут. А ще у свій телеграм-канал опублікую фото свого щурика на прізвисько Скуфі. Так що підписуйтесь, там ми спілкуємось більше. Ці тварини, про яких ми вже згадали і про яких зараз будемо говорити, виживають не тому, що найсильніші, а тому, що тримаються разом, передають інформацію, допомагають колонії і не кидають своїх. І знаєте, це трохи нагадує людей, які підтримують цей канал. Тих, хто пише коментарі, ділиться відео або навіть тихо кидає донат на монобанку. Ви теж як маленька, але дуже вперта колонія, завдяки якій цей канал живе і розвивається.
Це звучить, можливо, несподівано в історії про постапокаліпсис, але будь-яке виживання – це завжди про підтримку. В цей раз анонімні котики вирішили мене зовсім розчулити і шокувати такими топовими донатами. Також в цей раз задонатили ще 2 котусика – Володимир Корнійчук та Валентин Десятник. І мені так приємно, що ви у мене вірите, підтримуєте, що це мотивує робити більше. Ви неймовірні, кожен з вас. Хто донатить, дивиться, пише коментарі, підписується на канал, допомагає нашим воїнам обов'язково. І безпритульним тваринкам. Завдяки таким людям світ стає трошки кращим. Низький вам уклін, а ми рухаємося далі і повертаємось до нашого постапокаліптичного світу. Скорпіони. Давні майстри терпіння. Скорпіони існують понад 400 мільйонів років. Вони пережили періоди глобального потепління і похолодання. Їхній метаболізм дозволяє обходитися без їжі місяцями. Вони можуть зменшувати активність до мінімуму, а хітиновий покрив створює бар'єр від зовнішніх впливів. Вони ховаються глибоко в тріщинах ґрунту. Вночі вони активні, вдень залишаються в укритті. Їхня стійкість до радіації вища, ніж у багатьох хребетних. Вони не потребують великої кількості води. Їхній життєвий цикл повільний, але стабільний. Вони здатні виживати в умовах, де температура різко коливається. У пустельному світі після вибуху вони залишаться майже непомітними, але живими. Крокодили. Живі уламки до історії. Крокодили з'явилися понад 200 мільйонів років тому і вже пережили щонайменше одне глобальне вимирання, яке змінило вигляд планети назавжди. Їхній організм створений для економії енергії. Вони можуть сповільнювати серцебиття та обмін речовин до рівня, що здається майже зупинкою. Ці тварини здатні обходитися без їжі місяцями, чекаючи слушного моменту для атаки. Їхня товста шкіра працює як природний бронежилет, витримуючи серйозні механічні навантаження. Вода, у якій вони живуть, частково екранує радіаційний пил, розбавляючи його концентрацію. У каламутних річках і болотах вони почуваються впевнено навіть тоді, коли поверхня суші стає непридатною. Їхній імунітет надзвичайно потужний, що дозволяє виживати в умовах бактеріального хаосу. Вони відкладають яйця в укритих місцях, часто в мулі або під рослинністю. Молодняк з перших днів життя демонструє агресивну життєздатність. Крокодили можуть довго залишатися нерухомими, економлячи ресурси в умовах дефіциту. Їхній мозок простий, але ефективний. Мінімум витрат – максимум результату. У світі після катастрофи водойми стануть центрами нового життя. І саме там крокодили залишаться одними з найнебезпечніших мешканців. Медузи – істоти, що пам'ятають древні океани. Медузи існують понад 500 мільйонів років і вже бачили катастрофи, про які людство лише здогадується. Тіло майже повністю складається з води, що робить їх менш вразливими до механічних пошкоджень. В океані радіація швидко розсіюється, і глибина стає природним укриттям. Деякі види здатні переносити зниження рівня кисню, яке для риб є фатальним. Вони можуть розмножитися як статево, так і нестатево, що пришвидшує відновлення популяції. Один із видів здатен повертатися до попередньої стадії розвитку, фактично перезапускаючи життєвий цикл. Їхня нервова система проста, але цього достатньо для виживання. І вони не залежать від складної екосистеми, як великі морські хижаки. Їхні щупальця дозволяють ефективно полювати навіть у темній воді. Після катастрофи, коли конкуренція зменшиться, їхня чисельність може різко зрости. Масові цвітіння медуз уже сьогодні показують, як швидко вони захоплюють акваторії. У Новому океані вони можуть стати однією з домінуючих форм життя. Їхня стратегія проста – плисти, виживати та розмножуватися. Мурахи – цивілізація під ногами. Мурахи будують підземні міста з вентиляційними шахтами, камерами для личинок і складами їжі. Глибина їхніх гнізд іноді сягає кількох метрів, що створює природний бар'єр від зовнішнього впливу. Температура всередині колонії стабільніша, ніж на поверхні. Вони працюють як єдиний організм, де кожна особина має чітку роль. Якщо частина колонії гине, інші швидко перебудовують структуру. Їхня чисельність вимірюється мільйонами. Вони здатні переміщувати яйця і личинок у безпечніші зони. Деякі види зберігають запаси їжі на тривалий час.
Їхній життєвий цикл короткий, що дозволяє швидко оновлювати популяцію. Вони вже переживали природні катастрофи і швидко відновлювали чисельність. У світі без великих хижаків їхній вплив на екосистему може зрости в рази. Їхня сила у колективі, і цей колектив надзвичайно живучий. Голі землекопи – мешканці глибин. Ці милі тваринки живуть у складних підземних лабіринтах, які можуть простягатися на десятки метрів. Ґрунт працює як природний екран від радіації. Вони витримують низький рівень кисню, який для інших ссавців смертельний. Їхній організм демонструє високу стійкість до онкологічних процесів. Вони мають соціальну структуру з королевою та робочими особинами. Їхній метаболізм повільний і економний. Харчуються коренями, які можуть залишатися доступними навіть після катастрофи. Температура в тунелях стабільна. Вони майже не виходять на поверхню. Їхня тривалість життя значно більша, ніж у більшості гризунів. У підземному світі вони вже адаптовані до ізоляції, і саме ця ізоляція стане їхнім захистом. Бактерії – невидима армія виживання. Бактерії існують мільярди років і пережили всі глобальні катастрофи в історії Землі. Деякі з них витримують радіацію, що розриває ДНК на фрагменти, а потім відновлюють її повністю. Їхні клітини мають кілька копій геному, що полегшує ремонт. Деякі бактерії живуть у ядерних реакторах і гарячих джерелах. Вони можуть існувати в повній темряві та без кисню. Вони швидко розмножуються, подвоюючи чисельність за години, та здатні формувати спори, що витримують екстремальні умови. У стерильному середовищі вони стануть першими колоністами. Саме з мікробів почнеться новий цикл життя. Вони непомітні, але незамінні. Їхня присутність означає, що життя не зникло. Воно просто змінило форму. Світ після ядерного вибуху не буде порожнім. Він буде іншим, тихішим, темнішим, але живим. Поки ми боїмося кінця, природа вже має сценарій продовження. І, можливо, саме найменші створіння стануть новими хранителями Землі. Сподіваюсь, звісно, що цього ніколи не станеться. Тому що зараз у світі відбувається якийсь дурдом. Якщо тобі цікаві теми, від яких мурашки по шкірі, підписуйся на мій канал. Підтримуй наших захисників, допомагай волонтерам і тваринам. Це важливо. А тепер скажи, якби через 1000 років після катастрофи розум з'явився знову, яка з цих істот могла б створити нову цивілізацію з більшою вірогідністю? А також напиши, які, можливо, тварини, на вашу думку, могли б вижити і чому. Всі думки у коментарі, цікаві відповіді я опублікую у своєму телеграм-каналі. Дякую тим, хто додивився до кінця, дякую тим, хто зі мною. Бережіть себе та природу. Слава Україні та її героям!